Мої думки тихі. Сучасна трагікомедія українського кінематографа, що знята на Закарпатті. Прем'єра стрічки відбулася і в Мукачівському «Скала». Прийшли на неї і двоє акторів-персонажів, що знялись в одному з епізодів, що родом з нашого рідного краю. Гайда знайомитись! Вітаю вас, Тетяна, Роланд. Тож, скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте зараз? Ну, тобі перше слово. Я дуже рада, що я сьогодні приїхала в Мукачево. Я дуже давно тут не була, я мало тут буваю, рідко зараз. Дуже рада представляти сьогодні цей фільм тут, тому що він мені дуже подобається. І те, що Закарпаття повністю в ньому, мені дуже подобається. І все, я дуже тішуся, я дуже чекаю. Ви, Роланд? Це був привід сісти на поїзд. Приїхати додому, подивитися фільм з хорошими людьми, з хорошою компанією. А, до речі, фільм не один день, а ще в прокаті, тому я би дуже хотів, щоб всі його найбільше, якнайбільше людей подивилися. Кожен запис платить 25 канадських доларів. Рахівський крижень. Джеймс просить тебе на роботу в Канаду. Якщо ти запишеш, як ця качка співає. Це ж моя нова мрія. Cool. І справді, охочих подивитися українське кіно прийшло чимало. Серед них рідні, друзі та знайомі приїжджих акторів. О, я активна болельщиця мами нашого головного героя. Ну, для нас він головний герой в цьому фільмі. Так що ми за Ролика держимо кулачки. Прийшли підтримати свою подругу. Її син буде грати в цьому фільмі. Ну і нам інтересно, як це ж українське кіно. У нас дуже рідко буває. Нам взагалі дуже приємно, що наші земляки, а точніше ті діти, які вчилися разом в одному ліцеї, в одному класі, досягли успіху, дістали вищу освіту, стали акторами. У нас це гордість, звісно, коли закарпатці, наші мукачівці. Це фільм, який знятий в нас в Мукачеві, нашому рідному. Плюс до того, там знімалися мої друзі. І я не могла не прийти, не підтримати. Їх. Дивись, є свято таке, Благовіщення називається. У Благовіщення не можна копати крумплі, у керті працювати не можеш. Не можеш порохи утирати в хижі, не можеш говорити погані слова. Мукачівці Роланд та Тетяна дебютували в повнометражному фільмі «Мої думки тихі». В стрічці актори зіграли роль молодого закарпатського подружжя. Дебютом художній фільм став і для режисера і сценариста Антоніо Лукіча. Він теж родом із Закарпаття. Антоніо Лукіч, він з Закарпаття родом. І йому було дуже важливо передати оцю всю атмосферу. А зараз, от я буду дивитися фільм далеко не перший раз, але мені важливо, як сприйме закарпатський глядач. Глядачі ділились враженнями. В стрічці справді дуже тонко відображена вся автентика закарпатського краю, починаючи від побуту і традицій і завершуючи специфічною говіркою. Мені сподобалось, що наше Закарпаття там є ніби ще одним героєм. Окрім того, мені страшенно сподобалася гра дебютанта, актора, який грає головну роль. Дуже невимушено, дуже гарно він органічно грає. І, звісно, наша закарпатська говірка там також просто супер. Я дуже щаслива, що в нас в Україні пишуться такі фільми, і це дійсно круто. І чути закарпатську мову, нам закарпатцям без заонанжити закарпатцями немає. Зйомки були настільки гарні, декотрі моменти типу старого фільму, а декотрі моменти такі, що сидиш так в захваті. Просто від того, наскільки наш край, це правда просто неймовірне місце. Жанр фільму – трагікомедія. Окрім жартів, тут тонко відображена лінія відносин матері і сина. Тому, як кажуть глядачі, перегляд викликає і усмішку, і сльози водночас. У головних ролях – Ірма Вітовська та Андрій Лідаговський. Це фільм, після якого хочеться, або під час просмотру якого хочеться, і плакати інколи, і сміятися. Тому я не погоджуюся з тим, що це комедія. Це щось набагато глибше. Антоніо, сам режисер фільму, каже, що тварини видають звуки, коли їх дуже щось хвилює, їх щось захоплює. І мовчать вони, коли їм байдуже. А люди навпаки. Коли їм байдуже, то вони говорять, типу розряджають обстановку, а коли для них щось важливо, то вони мовчать. І це фільм про те, щоб ми не мовчали навіть, коли нам щось важливо, щоб ми висловлювали свою думку і були щирі з усіма. Від себе можемо додати – фільм вартий вашої уваги. В Мукачівському кінотеатрі «Скала» його показуватимуть ще кілька днів. Тому не гайте часу, гайда дивитись. Давайте підтримувати українське разом!